На одному майданчику зо 30 одиниць техніки. Це машини для розчищення доріг, розтягнення заторів, вантажна техніка, пожежні та спеціальні авто. Незабаром на стійкість їх перевірятимуть морози і снігопади. Наразі готовність оцінила комісія. Ми готові, Дніпропетровщина готова, область готова на 100% до поля опалювального періоду і до морозів. У нас є техніка і не тільки державна, але й приватних компаній. Якщо буде негода, то техніка вийде на дороги, буде розчищувати автотранспортні магістралі і державного значення, і районного. Щорічно осінньо-зимовий період – випробування і для всіх служб області. Скоординувати і узгодити свою роботу мають рятувальники, медики, комунальники, патрульні та дорожники. У разі, коли у нас йде загроза випадіння снігу, а коли він вже, допустимо, почався, збирається штаб з ліквідації можливих аварій. Цей штаб працює на базі служби автомобільних доріг нашої області і облавтодору, скажімо так. У разі необхідності, коли ми бачимо, що є загроза заторів, дорожні служби разом з поліцією приймають рішення щодо припинення дорожнього сполучення. Служби запевнили, зимовий сезон буде безпечним. На випадок надзвичайних ситуацій через негоду виробили комплексний план. Чи пройдуть випробування, зима покаже. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».